серед усіх решти. А що може бути? Ви з них у повному режимі. До так чи інакше, ці вистави ми все одно... Не менше як 60 вистав, не скасовані, переносяться ці. У нас йдуть чітки нової вистави, і в нас йдуть репетиції по відновленню вистав, які є в репертуарі, але не гралися кількість там років.